народу України, який представляє Україну. Надзвичайних ситуацій, затримання членів злочинних організацій, озброєних банд, звільнення заручників. Вас вітає новостворений підрозділ поліції діалогу, головною зброєю яких є слово. Бажаю здоров'я, товариші поліцейські! Перефразовуючи відому фразу, скажу, держава – це ви. Тому ви і повинні повсякчас турбуватися про твердий авторитет поліції і держави. Не терпіти порушників і корупціонерів в своїх рядах. Піклування про простого громадянина має стати і вже стає вашим кредом. Ви разом з нами відродили престиж служби в поліції. Ви демонструєте справжній героїзм. І серед героїв є і ваш колега, 23-літній лейтенант поліції Андрій Ахременко. Андрій, ризикуючи власним життям, ще до приїзду пожежників, виніс з палаючої київської квартири 5 дітей. Нагороджено медаллю за врятоване життя Ахременка Андрія Олексійовича, лейтенанта поліції. Запрошуємо до привітання Тамілу Муравську та 5 дітей, врятованих цим офіцером під час пожежі. Борись та виборюй святу незалежність, борись за майбутнє країни життя, за рідненьку мову її солов'їну, за те, що здобула країна твоя. Церемонію завершено.